Окупація Криму у 2014-му та повномасштабне вторгнення Росії в Україну у 2022 році змусили тисячі людей залишити рідний дім. Серед них і кримські татари. Багато хто знайшов прихисток у Канаді. Президент Канадської асоціації кримських татар Рустем Ірсай зазначає, нині громада не лише зростає кількісно, а й посилює свою активність. Кримськотатарська громада Канади на сьогодні дуже активна. Ми почали свою активну діяльність ще в 2014 році після окупації Криму, але зараз після повномасштабної агресії Росії проти України ця діяльність ще возросла. Головна мета – зберегти мову, культуру та національну спадщину далеко від батьківщини. Водночас, одним із ключових напрямів стала інформаційна робота – розповідати канадському суспільству правду про події в Криму та становище кримських татар під окупацією. Доведіть до канадського суспільства для української громади, які виклики зараз є в Криму для кримських татар, і все, що діється в Україні, як іде війна, і тому що Крим – це є частиною цього питання. Це велика частина цього питання. З Криму все почалося. За офіційними даними, нині в Канаді проживає понад 1 мільйон українців. Підтримка України тут відчутна як на рівні суспільства, так і на державному рівні. У громаді відзначають тепле ставлення канадців та активну допомогу новоприбулим. Хто заходить, завжди мене питає про Крим, про Україну, залишає кошти. Ми збираємо кошти, намагаємося допомогти новоприбулим і з пошуком роботи, з пошуком житла. І вони дуже швидко інтегруються в канадське суспільство і також допомагають і намагаються допомогти нашій організації. Організація зараз зростає і становиться вже більш активнішою. Окремий виклик для кримсько-татарської спільноти – збереження рідної мови, особливо серед дітей, які зростають уже поза межами історичної батьківщини. Діти не розмовляють кримсько-татарською мовою, дуже мало розмовляють. Тому ж ми проводимо інформаційні заходи, також культурні заходи, як для батьків, так і для дітей. Зараз дуже скоро буде у нас захід спільний з українцями. Це вірші українською, а також кримсько-татарською мовою. Канадська асоціація кримських татар також організовує покази традиційного одягу, культурні виставки, знайомить канадців із національною кухнею та мистецтвом. Представники асоціації беруть участь у спільних заходах з українськими організаціями та співпрацюють із канадськими політиками, аби тема Криму залишалась в порядку денному. Ми робили виставу в нашій мерії, це ми були як спонсорами і з організаторами, з нашим консулатом українським. І там було багато депутатів як онтарійського, так і канадського парламенту, а також були представники мерії Торонто. Президент асоціації звернувся до кримських татар, які сьогодні залишаються на окупованому півострові. Хочу казати, що ви не самі. Ми тут працюємо. Ми працюємо, щоб канадське суспільство, канадське правительство знало о викликах, що діється в Криму, знало о викликах, що стоять перед кримсько-татарським народом і перед Україною. Далеко від рідної землі кримські татари в Канаді продовжують свою боротьбу через культуру, слово і солідарність. І навіть за тисячі кілометрів від Криму зберігають свою ідентичність і продовжують говорити світові правду про півострів.